Прокидайся. Вмикайся. Шукай. Крокуй. Налаштовуйся. Карпатський ранок. Лови наш простір. В часі Нового року трапляються дива. Настрій знайде свою хвилю, і теплом наповниться серця. Сиру без пасток, якісного контенту і веселих свят! З любов'ю, Суспільне Карпати! Карпатський ранок. Лови наш простір. Доброго ранку. Вітаємо всіх телеглядачів. Не дивуйтеся, що ми сьогодні такі красиві. Як то кажуть, не дивуйтесь, люди добрі, що ми такі файні, бо сьогодні ми все зібрали з дитинства з рифмою «Я дружу». Так? Сьогодні в ефірі Карпатського ранку відбудеться весілля, яке ми вам і обіцяли. На головних ролях наречений Сергій Лазановський та наречена Імона Шевченко. І сьогодні хочеться сказати, що вже 18 грудня, перед день Святого Миколая, тому сьогодні хтось отримає чемні подаруночки. Ну, я думаю, що ми також їх отримаємо. Завтра побачимо. Завтра ми вже вам похвалимось, що ми сьогодні отримали, хоча хвалитися не можна. Ти знаєш, мені здається, що незважаючи на те, що весілля, зранку все рівно необхідно рухатися, щоб бути бадьором і вночі на весіллі не заснути. Ми навіть відкриємо невеличкий секрет. Ми сьогодні прийшли надто швидко на роботу, і наш оператор здивувався, каже, чому ви так швидко прийшли? Ми кажемо, як, чому? У нас же ж весілля, ми маємо рухатись. Ну і вам пропонуємо рухатись разом із нами. Доброго ранку всім радіослухачам, які увімкнули своє радіо, слухають «Карпатський ранок». В ефірі для вас сьогодні працюють Ілона Шевченко. Та Сергій Лазановський. Та, я ще тебе, вибач, переб'ю. Хочу сказати, що не просто Ілона Шевченко, а сьогодні це наречена Ілона Шевченко. І наречений Сергій Лазановський. Так, на жаль, ви, радіослухачі, не маєте можливості подивитися на нас. Зараз ми у вишиванках, зараз стоїмо біля екранів. Але ми вам передамо вітання і кажемо, якщо маєте змогу увімкнути телевізор, вмикайте, тому що вже о 8:30 ми будемо змінювати свій лук, я буду в костюмі нареченого, та Ілона буде в весільній сукні. Ну, я гадаю, що ранок потрібно розпочинати інформативно, і розпочнемо ми із новин, власне, які опублікували вчора у своєму телеграм-каналі наші колеги ЮА «Суспільне». Вчора біля Верховної Ради протестували проти запровадження ринку землі. Під парламентом встановили сцену, і люди стояли з плакатами. Біля Верховної Ради вчора була потім згодом друга сутичка за день. І розпочиналося все з намірів нацкорпусу встановити намети під Верховною Радою без дозволу. Поліція завадила, і в неї полетіло каміння. Поліція у відповідь застосувала газ. Є затримані двоє поліцейських у лікарні. Намети демонтовано. Там також є фото, тому можете переглянути, зайшовши на офіційну сторінку Суспільного новини. Ну, такі і ми хочемо ще теж вам сказати. Так, це ми так швидесенько вам розповіли про новини. І хочемо ще сказати, що чому, власне, ми вирішили бути сьогодні у весільному вбранні, тому що сьогодні своє свято відзначають працівники РАХСу. На жаль, так сталося, що до нас працівник із РАХСу ні один не прийде, але ми вже запланували робити для вас тематичний весільний ефір. Ми вам сьогодні покажемо, як швидко там для наречених зробити мейкап, зачіску, ну а нареченому просто вмити обличчя, ну і звичайно, як там можна швиденько вдіти плаття і піти до шлюбу. Як швидко дати цей шлюб, зможе нам звичайний весільний ведучий. Так, але наші радіослухачі до цього моменту не дочекаються, хіба раптом, якщо ви матимете змогу дивитися нас по телебаченню. Для вас о 7:30 завітає до нас в студію адвокатеса, яка буде нам розповідати про шлюбні угоди, що це таке, коли їх укладати і як їх розірвати. Так, тому я впевнений, ця тема для вас буде цікавою, корисною. Зараз такий час, коли, мені здається, потрібно це робити. Адже хто знає, сьогодні ми оженимось, а може і в п'ятницю розлучимось. А вже треба бути до цього моменту готовими. Ну і поки ми от тут вам такого багато і наговорили, пропонуємо переглянути рубрику «Цей день в історії» і дізнатися, що ж відбувалося цього дня протягом минулих років. Thank you.
Без розуміння минулого не зрозумієш сучасного. І вже точно не будеш знати, що робити з майбутнім. Цей день в історії. 18 грудня – Міжнародний день мігранта. Проголошений Генеральною асамблеєю ООН 4 грудня 2000 року. В цей день, в 1990 році, була ухвалена Міжнародна конвенція про захист прав усіх трудящих мігрантів та членів їхніх сімей. 18 грудня – День арабської мови в Організації Об'єднаних Націй, яка з 1973 року є однією з 6 офіційних і робочих мов Організації Об'єднаних Націй, встановлений ООН 20 лютого 2010 року. Метою проведення днів 6 офіційних мов ООН є розширення інформованості щодо історії, культури і розвитку кожної з мов ООН. Події й факти. 18 грудня 1932 року референт ідеологічного вишколу Бурштинської районової екзекутиви ОУН Михайло Федунків із Дем'янова виступив перед молоддю Бурштина, прочитавши лекції з історії України, кооперативної діяльності, політології. 18 грудня 2016 року у долині відбулося благословення храму Української греко-католицької церкви святого апостола Андрія Первозваного, освяченого 28 травня 2017 року. Постаті і долі. 18 грудня 1885 року у Станіславові народився Станіслав Василевський, польський журналіст, есеїст, літературний критик, перекладач. Навчався у гімназіях в Стрию і Львові, у Львівському університеті, а відтак захистив докторську дисертацію з філософії у Познанському університеті. У Львові працював у редакціях газети «Поранної», часописів «Щутик» і «Слово польське». Співпрацював із познанським виданням «Тенча». З початком Другої світової війни став членом конспіраційної Національної ради, що підпорядковувалась польському урядові в екзилі. Часи окупації пережив у Львові. Співпрацював із пронімецькою газетою «Львовською». 1944 року був примусово переселений. Спочатку мешкав у Кракові, а потім в Ополі, Польща. 18 грудня виповнюється 80 років від дня народження Михайла Книшука, члена Національної спілки художників України 1938 року. Народився в селі Вікно Городенківського району. Працює в галузі декоративно-прикладного мистецтва, різьба на дереві, скульптура, живопис. Твори знаходяться в музеях, в приватних колекціях України та за кордоном. Без розуміння минулого не зрозумієш сучасного. І вже точно не будеш знати, що робити з майбутнім. Цей день в історії. 'Повертаємось в студію «Карпатського ранку». Впевнені, що ви дізналися про цей день в історії. Ну, ми повертаємось до сьогодення. А сьогодення нас обіцяє бути цікавим, веселим, позитивним, драйвовим. І головне, для вас корисним, тому що насправді такий важливий день в житті, як весілля, потрібно до нього бути готовим. Але якщо стаються різні ситуації, коли ви не готові, вам вчора хлопець зробив пропозицію, а вже за 2 дні вам потрібно виходити заміж, тоді дивіться сьогодні наш ранок і дізнайтеся, як все зробити швидко, якісно, і щоб ваші гості були задоволені. Ну, якщо ранок починати із цікавості та інформативності, у нас є рубрика нашого колеги Богдана Ославського «Крапка з кому», де він ходив в гості до відомих людей Франківська і цікавився їхньою бібліотекою, що вони читають, чим вони цікавляться і чим захоплюються. І, власне, у нас є сюжет про Олега Андрухєва. Богдан Ославський побував у нього в гостях. Крапка з кого? Доброго ранку, це «Знак оклику» і я Богдан Ославський. Сьогодні ми йдемо дивитися на бібліотеку проректора університету Короля Данила Олега Андрухєва. І унікальна сьогодні передача, ми йдемо до людини не додому. Я спершу не хотів, але Олег Андрухів переконав мене, що головне, що він читає, те найважливіше, найцікавіше, у нього саме тут, на роботі. Може, людина і майже живе на роботі. Отож, йдемо і подивимося. Давай, давай, давай.
Доброго дня, друзі, вітаю. Заходьте, будь ласка, до мого помешкання, в якому знаходиться література, з якої я черпаю свої знання. Я, напевно, один з небагатьох, хто не читає вдома, а може і з багатьох, але, чесно скажу, я не маю можливості читати вдома, тому що у мене є сім'я, у мене є двоє прекрасних діток, кохана дружина. І я весь свій період перебування вдома присвячую сім'ї. Єдине, коли дружина кладе меншого спати, то займає десь до години часу, то я маю можливість якусь книжку вмикнути зі свого кабінету і трішки собі, як то кажуть, вибачте за жаргон, на ничку почитати. Що я читаю? Звичайно, так в житті склалося, мені дуже повезло, що мій батько був знаною людиною, він по собі залишив дуже багато праць. Тато не був матеріально залежною людиною, він казав, все, що я по собі залишу, це книжки, і це є найцінніше. Ось в мене є ряд напрацювань батька, вони знаходяться на верхньому ряду, і саме батько мені привав любов до книжки. Я в маличку постійно ходив з батьком по архівах. Тут енна частина, тому що більшість книжок залишилися в мами вдома, ось, бо вони в єдиному екземплярі, ну, так сталося. Але починаю я формуватися саме з цих книг. Я є викладачем, я викладаю предмет історії держави і права зарубіжних країн, історії, теорія вчень про державу і право. І зрозуміло, що в мене книжки, якась така, посібники, підручники, вони знаходяться десь на задньому ряду. Але виходячи далеко за межі того, що у нас вимагає навчальна програма, я для себе щось теж читаю оригінальне, персональне. Зокрема, ті всі, хто люблять державу, раджу таку книжку «Чому нації занепадають». Моя близька людина мені подарувала цю книжку. Економічний підхід до розвитку держави. Це є основа, тому що держава не створюється, не розвивається без користі. Я зараз вивчаю рекламу, то в мене є якісь свіжі книжки, які стосуються реклами. Одну книжку «Маркетингові війни» я віддав. Це реально круті книжки, які стосуються психології вірусного маркетингу, найкращий посібник з брендингу, невидимі впливи. Психологія, яка формує споживче суспільство. Класна книжка, і дякую Богу, що вже появляється останніми роками сучасна світова література на українській мові, Сунь-Дзи, мистецтво війни, книжці кілька тисяч років. До речі, переклад зроблений нашими друзями-львів'янами 17-го року, раджу всім. Хто дуже любить окультні організації, «Комітет 300». Крута книжка, тут прізвище всіх тих, хто нібито щось там створює в плані масонства. Якщо вам цікаво і реально ці всі прізвища запам'ятати, маєте таку можливість. Так як я проректор з виховної роботи, хто би мені що не говорив, але ця книжка Сухомлинського і підхід до педагогіки. Ви знаєте, я, перечитуючи Біблію, багато чого спільного знаходжу в працях Сухомлинського. Я дивуюся, як радянський світ дозволяє йому публікуватися. Корифей українства і просто фантастична особа, яка багато чого зробила для того, щоб ми були нацією, це Андрей Шептицький. В оригіналі його «Послання любові» і його пастирські листи – це просто для мене глибина. Так як я людина, яка любить все українське, моя любляча мамуся теж мені подарувала ряд праць Мирослава Дочинця. І Лат, і Лис, і Горянин, і Криничар. Ну, круто, до речі, в Дочинця дуже багато праць. І найголовніше, що це описується наша земля, наша сусідня область і ті події, які мають безпосереднє відношення до нас. Ми готуємо захід до 14 вересня, який буде називатися «Ніч в університеті короля Данила». У мене буде доповідь на тему відносини між чоловіками і жінками, а також я буду спікером на фестивалі «Аніма» 14 жовтня. Отож, мені вже теж, друзі, порадили, почитай собі «Глобальна сексуальна революція», «69 міфів про секс». Я би міг насправді набагато більше міфів розказати. Ну, тобто те, що на часі, те я читаю. Хочу сказати, що є теж праці, які, напевно, колись майбутні покоління будуть читати про мене. Ото і мої статті напрацювання на докторську дисертацію. Там знизу збірники мої статті і конференції, які напрацьовані на кандидатську дисертацію. І завершуючи цей ефір, це все дуже класно. Це все дуже круто, що я показав. Але є одна книжка, я не називаю її назви. От так ви, напевно, з обкладинки зрозумієте чи ні. Це серія книг. Перший раз цього автора книжки я тримав, коли був в 10 класі. І по сьогоднішній день я всі книжки, всі аудіо, всі відео, які є пов'язані з цим автором, я не те, що перечитую, я стараюся за ними жити. Хоча старатися – це теж не до кінця робота. І все, що на мене повпливало в цьому житті, лягло в основу і було в пріоритет – це саме напрацювання ось цього автора. Хто в темі, той зрозуміє, а хто шукає, той знайде, тому не буду розкривати всіх деталей. Це для мене є, можна казати, моя Біблія. Хоча Біблія теж в мене на першому місці. Дякую. До нових зустрічей. То був Олег Андрухів.
Градського. Ну, але якщо у вас також у день весілля є стрес і починає випадати волосся, тоді обов'язково звертайтеся до лікаря-трихолога і пропонуємо вам проглянути рубрику «10 запитань до лікаря». Доброго ранку, глядачі ЮА Карпати. Мене звати Ілона Шевченко, і це рубрика «10 запитань до лікаря». Напередодні на офіційній сторінці у Фейсбуці ми опублікували пост, щоб ви могли анонімно запитати те, що вас турбує або просто не наважуєтеся зробити на прийомі у лікаря. Сьогодні ми зробили це за вас і поспілкувалися із трихологом. Як зрозуміти, що шампунь хороший? Шампунь для того, щоб людина собі обрала, вона мусить попробувати. Особисто на своєму волосся, не користуючись чиїмось порадами безпосередньо. Тобто, якщо людина прийшла для купівлі шампуню в магазин, і їй продавець каже, от візьміть цей, він хороший, я користуюся, мені дуже подобається, це не означає, що сподобається людині. Ну, найперше треба оцінити, яке в людини волосся, і тоді вже відповідно до типу волосся підбирати шампунь. Якщо у людини фарбоване волосся, то треба брати шампунь відповідно до того, чи воно фарбоване в світлий чи в темний колір. Такі брати шампунь, які будуть або підтримувати темний колір, або які будуть дозволяти не пожовтіти висвітленому кольору. Друге – тип волосини. В кого груба волосина, жорстка, яка, наприклад, досить сильно жирніє, їй треба брати шампунь одного типу. Людина, в якої волосся часто пушиться, як це називають в народі, в кого тонка волосина, їй треба брати зовсім інший, радикально інший шампунь, тому що вона повинна йому додати вологості, гладкості і блиску. Тому дуже індивідуально, але перш за все треба все-таки намагатися прочитати на упаковці, для кого вона призначена, для якого типу волосся. По-друге, намагатися залучитися порадою фахівця. Ну і найголовніше – не брати відразу великий об'єм шампуня. Взяти мінімальний об'єм шампуня, покористуватися ним кілька тижнів і оцінити, наскільки він підійшов. Але якщо людина купила дорогий шампунь і вона почала користуватися, він їй не дуже підходить, не треба його вимивати до кінця, тому що шкода грошей. Краще купити інший шампунь, а цей комусь віддарувати. Як часто потрібно змінювати шампунь? Така показує, що користуючись шампунем, який дуже підходив спочатку, з часом людина чомусь втрачає до нього інтерес, тому що він перестає добре працювати. Чому так стається? Ну, напевно, в силу якогось все-таки звикання, оскільки шампуні зараз дуже багатокомпонентні, і вони мають багато в собі різних хімічних речовин, до яких, ймовірно, може з часом створитися звикання. Тому, напевно, міняти шампуні час від часу вартує. Щоразу оцінюючи, як мені було з попереднім шампунем, як мені з теперішнім. Чи вартує мені повернутися до того, що був раніше, чи мені вартує шукати наступного. Однозначно, не треба брати дуже дешеві шампуні. В них, як правило, нічого хорошого дійсно немає. Але і не факт, що ми в дуже дорогих, найдорожчих шампунях знайдемо для себе порятунок від якоїсь проблемки. Все-таки треба просто індивідуально дуже придивлятися, який шампунь береш, яка від нього дія і наскільки він тебе влаштовує. Як часто потрібно мити голову? Миття голови буде залежати, кратність, частота миття голови буде залежати від того, наскільки, по-перше, в людини швидко жирніє голова, по-друге, чи є якась проблема пов'язана з шкірою голови, наприклад, лупа, яка призводить до дискомфорту, і людина в перший, другий день після миття голови цієї проблеми не помічає, на третій день, наприклад, вона з'являється, то керуючись цим, треба обирати, наскільки часто треба мити голову. Загалом, є люди, які миють голову щодня, десятиліттями, і в них прекрасне, гарне волосся, і не можу сказати, що людина спортила собі волосся щоденним миттям. Тому, напевно, адекватні засоби, якісні, хороші засоби дають можливість мити людині голову стільки разів на тиждень, скільки вона собі потребує. Але загалом є така думка, що мити голову кожен третій день – це оптимально. Тобто ми сьогодні помили, два дні пропустили, потім знову миємо, два дні пропускаємо. В силу того, що наші жінки особливо, та й мужчини, хочуть гарно, охайно виглядати,
Рідко мені зустрічаються люди, які миють голову не щодня, не через день, а рідше, і вони задоволені станом волосся. Як правило, в такому разі вони кажуть, що я мию там кожен третій чи кожен четвертий день, але останні два дні я вже там намагаюся його зібрати в хвостик, тому що мені стидно показати людям свою зачіску. Тому перш за все треба обрати шампунь, який дасть можливість мити голову рідше, при цьому залишаючись в охайному вигляді. Чи правда, якщо рідше мити голову, вона рідше буде жирніти? Таке твердження пов'язане з тим, що сальні залози, які працюють в товщі шкіри, і вивідна протока сальної залози відкривається в просвіт фолікула, тоді вже з просвіту фолікула вона з'являється на шкірі голови, ота жирність, то отой жирний секрет, він створює свого роду захисну плівку на шкірі голови, завдяки якій ми не отримуємо подразнення, в тому числі від засобів догляду, від якихось факторів зовнішнього середовища. Тому наявність жиру на голові – це норма, якщо його не занадто багато. Получається, що якщо ми миємо голову щодня, то ми цей сальний секрет знімаємо, і ми забираємо захист зі шкіри, який їй потрібен. То, як наслідок, сальні залози повинні працювати сильніше для того, щоб швидше відновити отой бар'єр, який буде знову захищати шкіру. Тому, якщо людина вже звикла мити голову щодня, то навряд чи їй вдасться пізніше мити його рідше. Тому що дійсно сальні залози вже так навчилися працювати, що для них щоденне миття норма і рідше мити не вдасться. Що має бути у складі шампуню, щоб голова менше жирніла? Шампуні, які призначені для зменшення жирності, повинні мати конкретний компонент, який дійсно здатен повпливати на роботу сальної залози. Як правило, виробники шампунів, які мають маркетингове завдання продати якомога більше торгових засобів тої чи іншої торгової марки, намагаються, використавши якусь, наприклад, одну базу для шампуня, зробити цілу лінійку, як ми чули про це, шампунів, тобто для різних типів волосся, фарбованого і тому подібне. Тому, глибоко не вникаючи, як це зробити правильно, багато фірм застосовують такий метод, що вони додають до існуючої бази ті чи інші засоби для того, щоб досягти ефекту. Ну, зокрема, для сухого волосся вони додадуть якоїсь олійної основи, для покрученого волосся вони додадуть, там, припустимо, силіконів, а для жирного волосся вони додадуть, як правило, кислоту. Доброго ранку, в студії Андрій Паньків, вітаю вас. 26 заходів до Дня Святого Миколая підготував Департамент культури міськвиконкому. Про заходи, які відбудуться у місті, сьогодні розповів заступник директора Департаменту культури міськвиконкому Любомир Некорак. Заступник постанови міста організовує 7 заходів, бібліотечна система міста 11 заходів, школа естетичного виховання 3 заходи і клубні установи міської зони 5 заходів. О 12 годині в благодійному фонді Каритас відбудеться свято Дорогу Святого Миколая. 18 грудня о 12 годині в муніципальному центрі Дозвілля відбудеться ранок для дітей Святий Миколай, на всякий час допомагає. Також 18 грудня о 16 годині в приміщенні дитячої музичної школи номер 3 відбудеться свято Миколая Христу Чудотворця. У цей же день о 16.30 в приміщенні дитячої музичної школи номер 2 імені Пронінського відбудеться традиційне свято День Святого Миколая. Акцію 2020 новорічно-різдвяних дитячих мрій проведуть в Івано-Франківську школярі сьогодні на площі Івано-Франка. Захід проведуть до Дня Святого Миколая. Про це вчора на оперативній нараді у міського голови повідомила заступниця начальника департаменту освіти та науки міськвиконкому Наталія Микола. На площі планують встановити рекорд по запалюванню ліхтариків. За ініціативи дітей Центру освітніх інновацій ми будемо викладати цифру 2020, і в кожній цифрі будуть стояти дітки, і вони будуть всі разом під керівництвом хору
української гімназії номер 1 виконувати пісню «Ой, хто-хто Миколая любить» і засвічувати ліхтарики. Це була ідея дітей. Ми активно подорожували цю ідею, підтримали. Ну і виставка «Ким я є» відкрилася вчора у галереї «Детектор», що знаходиться в інноваційному центрі «Промприлад реновації». На ній представлено роботи близько 10 митців. Наша Олена Марійчин побувала на виставці, вона розповість більше. Роботи митців розміщено на трьох локаціях. Основна – це приміщення галереї, друга – коридор на третьому поверсі інноваційного центру «Промприлад реновація». Та ще одна знаходиться при вході. Відвідувачка виставки Богдана Юїч каже, що їй найбільше сподобалась робота «Дошка пошани». Там фотографії, портрети жінок і чоловіків. І це мені дуже сильно сподобалося, тому що це все зробила дуже смішні фотографії, дуже специфічні фотографії, які дуже-дуже знайомі. І мені дуже сподобалися ці фотографії тим, що це все зробила, що це фотографії однієї людини, однієї дівчини, навіть фотографії чоловіків. От, просто настільки майстерно це зроблено. І просто в різних іпостасях. Франківець Роман Малиновський розповідає, що всі роботи ще не встиг подивитися. Це таке перше поверхове знайомство. Хотілося б обійти всю виставку, прочитати описи всіх робіт. Це допоможе краще пірнути всередину. Але на перший погляд дуже добре зроблена експозиція, дуже правильно розставлені роботи, дуже правильне занурення всередину теми, про яку йшлося організаторам. Бачу, скільки йдеться про тему стереотипів, бачу їх відразу на цілому ряді робіт. Організаторка виставки Ольга Гвоздік каже, що основна ідея експозиції – це зруйнувати стереотипи, які існують у суспільстві. Ми хотіли б взагалі з своєю виставкою, з цими роботами показати, що є певні стереотипи українців, як ми сприймаємо один одного, як ми сприймаємо Схід-Захід і яким він є насправді. Є в нас відеороботи, де ми записували інтерв'ю людей Сходу-Заходу, вони розповідали про те, про свої враження, про свої стереотипи, щоб трошки розширити розуміння людей про себе самих. Виставка триватиме в галереї «Детектор» до 21 грудня. Галина Марійчин, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. А за це всі новини. Для вас працював Андрій Паньків. Надалі передаю ранкову естафету Олені Шевченко та Сергію Лазановському. На все добре. Щобудня на телеканалі ЮА «Карпати» тричі на день прямоефірні суспільно-політичні програми. О 12.15 програма «Радіодень». Запитання, на які журналісти Суспільного знаходять відповідь разом з експертами. О 17 годині 15 хвилин в ефірі «Тема дня» – «Радіовимір». Говоримо про найсуттєвіше – гарячі події і задавнені проблеми, реформи та інструменти вирішення. О 19.20 проєкт «Тема дня» доносить до вас різні нестандартні рішення, які пропонують спікери та герої сюжетів. Дивіться нас на телеканалі ЮА «Карпати». Слухайте на хвилях УР1 та підписуйтесь на наш YouTube-канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати прямі трансляції. Ранковий гість. Ми повертаємось в студію «Карпатського ранку». Дякуємо Андрію Панькову за перший випуск новин. Нагадуємо всім глядачам що і радіослухачам, що в ефірі «Карпатський ранок» та його ведучий сьогодні наречена Ілона. Та наречена Сергій Лазановський. Ну і ми вам постійно говоримо про те, що наш ранок має бути бадьорим, щоб ви прокинулися із гарним позитивним настроєм, пішли на роботу, на всьому вам допоможуть наші кліпи. І тому для вас зараз музична пауза на ЮА «Карпати».
важко зрозуміти, чому я тут і що роблю. А ти приносиш квіти, що назбирала вранці, я відчуваю, що люблю. Буває довгою дорога, дерева високо ростуть. Продершись крізь негоду, я повернусь додому, тебе зустріну й обійму. Полуничне небо накриває нас, полуничне небо відганяє час. Ми танцюємо по колу, і світ такий чудовий, коли зі мною та що робить все. Коли від відчаю і болю нічого не йде на мілину, пірнаємо з тобою під ковдру кольорову, я відчуваю, що живу. Коли не стане сил летіти крізь нескінченну пустоту, подивишся в очі і скажеш тихо-тихо, давай побудемо ще тут. Полуничне небо накриває нас, полуничне небо відганяє час. Ми танцюємо по колу, мій світ такий чудовий, куди зі мною та що робить це. Зі мною жінка, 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 яка тримає дзен. Коли зі мною жінка, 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 яка тримає дзен. Коли зі мною жінка, жінка, яка тримає дзен. Коли зі мною жінка, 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 яка тримає дзен. Як співає піано бой, поруч зі мною жінка, а поруч зі мною дві, тому що у нас в студії вже є перша гостя. Я би вже навіть назвав перша наша весільна гостя, і ми радо вам її будемо представляти. Це Христина Піцик, доцент кафедри цивільного права і процесу Університету Короля Данила. Доброго ранку. Доброго ранку, дуже приємно сьогодні бути у вас. Дякуємо. Дякуємо, що прийшли. Ну і перш ніж ми розпочнемо нашу розмову, пропонуємо вам переглянути нашу рубрику «До розмови». Христина Піцик – доцент кафедри цивільного права і процесу Університету Короля Данила. Найбільше досягнення в житті – дочка Неллі. Хобі – українська пісня. Улюблена книга Дейл Карнегі «Як перестати хвилюватись та почати жити». Христину змушує посміхатись, гарна погода, вірні друзі, здорові рідні. У
Ну і сьогодні нам, як нареченим, кортить все ж таки дізнатися, що таке є шлюбний договір. І на цю тему будемо з вами зараз розмовляти. Добре. Отже, що таке сім'я з позиції права в порівнянні з вченням психології та релігії? Я, як юрист, можу точно сказати, що норми Сімейного кодексу України містять положення як психології, так і релігії, зокрема. Це прослідковується у тому відношенні, що згідно Сімейного кодексу України сім'я є первинним та основним осередком суспільства. Люди, які перебувають у шлюбі, повинні взаємно підтримувати, допомагати один одному. Зокрема, вони мали би спільно проживати, вести спільне господарство та мають взаємні права та обов'язки. Погодьтеся, бачимо чіткий зв'язок із психологією, яка гласить, що особи, які десь мають якісь взаємні так, стосунки, мають мати певні права та обов'язки, і з релігією, яка ставить сім'ю, зокрема християнство, десь на перше місце в суспільстві. Правда? Які права та обов'язки мають люди, які знаходяться в офіційному шлюбі? Особи, які перебувають в офіційному зареєстрованому шлюбі, власне, вони мають особисті немайнові і майнові права та обов'язки. Зокрема, до особистих немайнових прав належать такі дуже, знаєте, тонкі психологічні, я би сказала, права та обов'язки. Зокрема, це право на батьківство, право на материнство, право на свободу та особисту недоторканність, право на вияв своєї думки, право на повагу так до своєї особистості. Що стосується майнових прав, то це, як правило, права та обов'язки, які пов'язані з матеріальним забезпеченням і підтримкою один одного. Зокрема, це стосується матеріального забезпечення і підтримки непрацездатного одного з подружжя, зокрема, який втратив працездатність у зв'язку з інвалідністю першої, другої чи третьої групи, чи просто з виходом на пенсію. Дуже важливе тут значення має підтримка неповнолітніх або непрацездатних дітей і, зокрема, непрацездатних батьків. Це основне, так, що зазначено у Сімейному кодексі. Ну і зараз будемо вже дізнатися більше про шлюбний контракт. Що означає цей відомий вислів із західних кінофільмів «шлюбний контракт»? Справді, ми більше чуємо про шлюбний контракт, як про таке явище, так, правове, знаємо із голівудських кінофільмів. І імплементацію в українське законодавство шлюбний контракт ввійшов під іншою назвою, зокрема, в Сімейному кодексі України він має назву «шлюбний договір». Напевно, звернувся до цивілістики, бо саме цивілістика, цивільне право України, дає визначення договору. Власне, договором є домовленість двох і більше сторін, спрямована на встановлення, зміну або припинення цивільних прав та обов'язків. Якщо, знову ж таки, повертатися до шлюбного договору, так, то це домовленість чоловіка та дружини майбутнього, або які вже перебувають у шлюбі, спрямована на встановлення їхніх майнових прав та обов'язків, майнових інтересів кожного з них. Це основне. Яким чином ми укладаємо цей шлюбний контракт? Шлюбний контракт, зауважу, укладається тільки в письмовій формі і нотаріально посвідчується. Тому, звичайно, що необхідно буде звернутися до юриста-практика, який порадить, що іменно вказати, так, щоб не порушити права та обов'язки одного із подружжя. І, власне, уже при посвідченні, нотаріально посвідченні цього договору, нотаріус теж може дати певні свої вказівки для того, щоб нічиї права, особливо дітей, які можуть бути у шлюбі, не були порушені. Яку інформацію може містити в собі шлюбний договір? Ну, це найцікавіше питання, воно завжди викликає багато дискусій, зокрема, в європейських країнах є ситуації, коли це може бути інформація, яка стосується навіть особистих немайнових прав. Що стосується українського законодавства, то це тільки майнові права подружжя. Я вважаю, що це добре, так, не лізти в таку особисту сферу. Зокрема, це може бути питання, пов'язані з майном подружжя, яке є або спільною сумісною власністю, або особистою власністю кожного з них. Майно, яке може бути подароване комусь із подружжя. Це може бути також питання по утриманню дітей, визначенню розміру аліментів у разі розлучення. Це можуть бути питання, які пов'язані з спільним користуванням житлом, яке належить комусь із подружжя або окремо кожному з них. Ну і інші, які собі, власне, подружжя так десь самі передбачать у договорі. Головне, щоб це не суперечило нормам сімейного та цивільного права України. Які недоліки мають шлюбні контракти?
Що стосується недоліків, важко сказати, ми можемо говорити про загальні недоліки, так? Ми можемо говорити про індивідуальні недоліки кожного із контрактів. Для українського суспільства шлюбний контракт, розумієте, є такою якби прерогативою недовіри один до одного. Хоча в західноєвропейському суспільстві так, це норма, яка просто регулює, додатково регулює відносини між подружжям. І, власне, подружжя не бачить в цьому нічого поганого. Головне, що це було прийнятно для кожного із подружжя, для чоловіка чи для дружини, щоб воно, знаєте, не посягало на якісь особистісні почуття і відчуття тої людини, яка укладає. Тобто змусити укласти шлюбний контракт ми не можемо нікого. Чи має якісь гарантії шлюбний контракт для обох сторін? Звичайно. Це стосується тих положень, які можуть бути прописані в шлюбному контракті. Зокрема, це можуть бути навіть положення про утримання чоловіком дружини або дружиною чоловіка, навіть якщо вони є непрацездатні. Тобто встановлена собі така певна, знаєте, сума конкретна, грошова, яка може виділятися, наприклад, щомісячно, так? Чи на кошти, які виділяються на дітей, який їх розмір, величина. Тому це важливі питання в сім'ї. Дуже часто іменно через них можуть виникати сімейні конфлікти. В Україні взагалі часто укладають шлюбні договори? Поки що, на жаль, ні. Для нас це справді є таким моральним поки що бар'єром, недовірою, ніби то один до одного. Однак, я думаю, що практика правова буде розширювати так це коло осіб, оскільки особисто я, як юрист-цивіліст, не бачу в цьому нічого поганого. І тому пропоную українським парам десь ризикнути. Але з практики, яка є в Україні, хочу зауважити, що, як правило, шлюбні договори укладають особи більш зрілого віку і ті, які вже за час своєї праці надбали певне майно, яке є їхньою особистою власністю, які бояться десь недобросовісності зі сторони іншого подружжя, а тому хочуть убезпечити свої майнові інтереси. Для того, щоб укласти оці шлюбні контракти, обов'язково потрібно бути в офіційному шлюбі, чи це можуть бути там особи, які просто, не знаю, там... Як це ми сьогодні. Зрозуміло, дякую за запитання. Це дві ситуації. Тут дві правові ситуації, дві правові можливості, скажімо так. Це особи, які бажають взяти шлюб і подали заяву в органи реєстрації актів цивільного стану, або особи, які вже перебувають у шлюбі і вирішили, що варто було б десь врегулювати майнові права один одного. Якщо вже здійснюється порушення контрактного шлюбу, то куди звертатися в першу чергу? Молодятам, можливо, вже й не молодятам? В першу чергу, дякую за запитання, в першу чергу, звичайно, треба, це ситуація, розумієте, з шлюбними контрактами, коли рідко, коли в односторонньому порядку він може бути розірваний. В цьому випадку, якщо є бажання когось з подружжя розірвати шлюбний контракт, ми маємо можливість звернення до суду. І вже в судовому порядку встановлюється, чи справді той чи інший шлюбний договір порушує права чи то чоловіка, чи то дружини. І в такому випадку за умов істотного значення цих порушень, такий шлюбний договір може бути справді розірваний. Ми будемо дякувати вам за розмову, тому що маємо прощатися із нашими радіослухачами. Нагадуємо, що у нас в студії була Христина Піцик, доцент кафедри цивільного права і процесу Університету Короля Данила. Ну, і якщо у вас є можливість вмикнути свої телевізори, вмикайте, тому що вже о 8 годині зараз почнуть прикрашати нашу наречену до шлюбу. Також о 8:30 ми будемо вже, власне, і брати цей самий шлюб. Тому залишайтеся разом із нами. Ну, якщо у вас немає можливості, то ми з вами прощаємося. До завтра о 7:10 почуємось і вже дізнаємось, чи отримали ви якісь подарунки на Миколаїв. Прокидайся! Вмикайся! Шукай, крокуй, налаштовуйся. Карпатський ранок. Лови наш простір. Цікаве ще таке питання. Чи має термін дії контрактний шлюб? Як правило, термін дії не встановлюється у шлюбному договорі. В принципі, він співвідноситься із часом перебування осіб в офіційно зареєстрованому шлюбі.
А питання ще таке, чи дітей вносять у цих людей контракт, наприклад, якщо є розлучення, і вони так, хто з ким буде жити? Чи прописують такі от пункти, власне? Ні, власне, ні. Це шлюбний договір стосується тільки майнових прав подружжя. Що стосується дітей, то можуть бути вписані певні права майнові дітей, так? Наприклад, скільки може виділяти батько чи матір на утримання дітей, скажімо, щомісячно, так? Чи що отримують діти у разі розлучення батьків, яке майно ми маємо на увазі. І тільки-тільки майнові такі інтереси і потреби дітей. Процес розлучення, якщо є шлюбний контракт, він триває довше чи навпаки швидше? Ні, значення це не має. Навпаки, я думаю, що чисто з практичних моментів навіть швидше, оскільки дуже часто спори подружжя при розлученні пов'язані саме з поділом майна. Так, а коли ми маємо конкретний шлюбний договір, зареєстрований в офіційному порядку, нотаріально посвідчений, чинний, так, на який погодилися свого часу обидва із подружжя, то немає підстав щось ще додатково так доказувати, ділити в судовому порядку. Це полегшує ситуацію загалом. Ви говорили про те, що шлюбні контракти, як правило, укладають люди старшого віку. А якщо це спільно набуте майно, яким чином воно ділиться в шлюбному контракті? Це дуже гарне запитання, дуже слушне, дуже цікаве. Дякую за нього. Власне, сімейний кодекс передбачає, що майно подружжя набуте ними за час шлюбу є їхньою спільною сумісною власністю. І, власне, шлюбним договором можна передбачити інший режим цього майна. Тобто перевести його з форми спільної сумісної власності у власність індивідуальну кожного з подружжя. Розумієте? Тобто, скажімо, проживав чоловік і дружина десь років три під час шлюбу, і в той час дружиною була куплена квартира. То, власне, в шлюбному контракті може бути це чітко прописано, що в разі розлучення ця квартира залишається за дружиною. Хоча за загальними положеннями цивільного права це спільна сумісна власність подружжя. А якщо все ж таки на цю квартиру вони назбирали разом, тоді як? Квартиру навпіл ділять? Там одна кімната, тобі інша? Якщо чоловік не згідний, я так розумію, що має значення ваше питання в цьому напрямку, то тільки в судовому порядку може бути вирішено це питання. Якщо буде доказано, що чоловік справді якимось чином допомагав так, для у зборі коштів для цієї квартири, то звісно, що суд прийме рішення на користь чоловіка і така квартира буде визнана спільною сумісною власністю. Звичайно, але в судовому порядку. І на вашу особисту думку, як ви вважаєте, на психологічному рівні шлюбні контракти зміцнює сім'ю чи навпаки, змушує поважати одне одного, задумуватися про цінності? Скажу з власного досвіду, коли я виходила заміж, мова про шлюбний договір не йшла. Напевно, через те, що ми були ще дуже молоді і, власне, не мали надбаного кожного окремо майна. Я думаю, це було такою основною причиною. Але поки що для українця на психологічному рівні це складно. Так, це десь те, що принижує когось, хто у ситуації, кому пропонують укласти, так? Якщо це взаємообумовлено, це інша ситуація, але, як правило, хтось один пропонує, інший мусить погоджуватися або ні. Ну і на завершення нашої розмови можете побажати щось нашим телеглядачам вже на гарний день. Напередодні такого великого українського свята, Святого Миколая Чудотворця, я хочу побажати нашим глядачам сімейного затишку, благополуччя, щоб у ваших сім'ях завжди панував мир, злагода, благополуччя, незважаючи на те, чи укладений у вас шлюбний договір, чи ні. Всього вам найкращого. Дякую. Дякуємо. Ми нагадуємо всім телеглядачам, що у нас у студії була Христина Піцик, доцент кафедри цивільного права і процесу університету Короля Данила. Ну, а вам вже пропонуємо послухати другий випуск новин від Андрія Паньківа. Прогноз погоди, за даними Івано-Франківського центру з гідрометеорології, на 18 грудня. По Івано-Франківській області мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-західний від 7 до 12 метрів за секунду. Місцями пориви від 15 до 20 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 до 6 градусів тепла. Вдень від 12 до 17 градусів тепла. У високогір'ї Карпат температура повітря вночі від -2 до +3 градусів, вдень від 3 до 8 градусів тепла.
По місту вітер від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 до 3 градусів тепла, вдень від 15 до 17 градусів тепла. Медико-метеорологічні умови першого типу. Видимість на автошляхах добра. Студії новин Андрій Паньків, вітаю вас. 26 заходів до Дня Святого Миколая підготував департамент культури міськвиконкому. Про заходи, які відбудуться в місті сьогодні, розповів заступник директора департаменту культури міськвиконкому Любомир Некорак. Заступник установи міста організовує 7 заходів, бібліотечна система міста 11 заходів, школа естетичного виховання 3 заходи і клуб установи міської зони 5 заходів. О 12 годині в благодійному фонді «Карітас» відбудеться свято Дорогу Святого Миколая. 18 грудня о 12 годині в муніципальному центрі «Дозвілля» відбудеться ранок для дітей Святої Миколаї, на всякий час допомагає. Також 18 грудня о 16 годині в приміщенні дитячої музичної школи номер 3 відбудеться свято Миколая «Весту чудотворця». У цей же день о 16.30 в приміщенні дитячої музичної школи номер 2 імені Бернінського відбудеться традиційне свято День Святого Миколая. Свято для дітей пільгових категорій «Добро і милосердя Святого Миколая» проведуть сьогодні в актовому залі Івано-Франківського національного університету нафти і газу. На свято дітей завітає понад 1000 дітей. Більше розповіла заступниця начальника департаменту освіти і науки міськвиконкому Наталія Микула. За її словами, таке ж свято для дітей провели вчора в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Там буде понад 1000 дітей пільгових категорій, будуть брати участь у цьому святі, будуть нагороджувати, бо власне університети виконують підписані угоди, які вони підписали з департаментом освіти. Для дітей пільгових категорій місто закупило цього року 2735 подарунків. Можна ознайомитися, власне, хто отримує ці подарунки. Це дітки з інвалідністю, дітки-сироти, позбавлені батьківського піклування, які постраждали від Чорнобильської атомної електростанції вибуху, діти з малозабезпечених сімей. І діти учасників АТО, діти батьки, яких загинули, і діти, які здобувають освіту на інклюзивній формі навчання. Хочу зазначити, що у нас щороку кількість дітей пільгових категорій збільшується як і в дошкільні, так і в закладах загальної середньої освіти. З 7 своїми гравцями розпочався Івано-Франківський футбольний клуб «Прикарпаття». Нових гравців набирати складно, оскільки всі, хто грає за межами Івано-Франківської області, на контрактах і зарплата в них більша. Про це вчора на брифінгу у приміщенні прес-центру стадіону «Рух» повідомив головний тренер клубу Володимир Ковалюк. Докладніше в сюжеті Олександра Букатюка. Головний тренер Прикарпаття Володимир Ковалюк каже, що націлені були на мінімум 5-6 місце. Поки команда на 11-му місці, тому сподіваються виправити ситуацію у другій частині сезону. Зрозуміло, що завдання завжди потрібно ставити перед футболістами, бо тому що якщо не буде завдань максимальних, ми оцінювали можливості, зрозуміло, що нам далеко ще до прем'єр-ліги, бо тому що, щоб попасти в прем'єр-лігу, це повинен бути добрий бюджет команди, це повинен бути стадіон добудований, ну дуже багато є таких вимог Федерації футболу України. Ми прекрасно це розуміємо, що нам нема куди спішити, ми повинні все робити поступово, у нас команда є молода. Також Володимир Ковалюк повідомив, з якими старшими гравцями розпрощалася команда. Ми вирішили розпрощатися з деякими футболістами, їм подякувати, це особливо старші футболісти, це футболіст у нас Ігор Худобяк, Володимир Боришкевич, Віктор Яневич, Віктор Данищук, Петро Ковальчук – це ті футболісти, які робили становлення команди. Вони дуже багато принесли пользи, дуже багато принесли для того, щоб створити футбольну команду, щоб ми не були просто хлопчиками для биття, а все-таки наша команда з таким характером.
Президент футбольного клубу «Прикарпаття» Василь Ольшанецький говорить, що для того, щоб були вищі досягнення, потрібні кращі умови. Ми маємо ще цей стадіон, який відповідає рівню першої ліги, хоча ми всі бачимо і знаємо, в якому стані наш стадіон. Ясно, що його треба приводити кінцево в порядок, щоб ставити якісь вищі задачі, вищі цілі. Тому, як ви знаєте, вчора відбулося засідання виконкому Федерації футболу, де місцем проведення фіналу Кубку України вибране місто Тернопіль. Якщо б наш стадіон відповідав, то не виключено, щоб було місто Івано-Франківськ. Новий склад команди у другій частині сезону залежить від результатів, які гравці покажуть на тренувальних зборах. За словами Василя Ольшанецького, їх проведуть з 21 січня до 2 лютого в Яремчі. Олександр Букатюк, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Наразі це всі новини. Для вас працював Андрій Паньків. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:30. А надалі «Карпатський ранок». Ну все добре. Нового року трапляються дива. Настрій знайде свою хвилю, і теплом наповниться серця. Сиру без пасток, якісного контенту і веселих свят. З любов'ю, Суспільне Карпати. Ну, а весільний ажіотаж у нашій студії триває. Як ми обіцяли, о 8:00 до нас завітають стиліст, перукар та візажист і будуть вже прикрашати, я так би сказав, нашу наречену Ілону ведучу до нашого шлюбу, до весілля. Сльози на очі навертаються, але зараз не про це, тому що в студії готові вам представляти наших гостей. І перша, з ким я буду вести діалог, це є Оксана Яницька, стиліст, перукар. Та перш ніж розпочати нашу розмову, вам пропоную переглянути нашу вже постійну рубрику «До розмови». Оксана Яницька, перукар-стиліст, народилася в Івано-Франківську. Улюблений фільм «Іронія долі», улюблена книга «Хрещений батько», хобі – декорування, виготовляє букети хорошого настрою. Усміхатись змушують веселі люди, сонце і радість близьких. Цитата, яка мотивує щодня – «Сьогодні буде тільки сьогодні». Ну, а наша цитата сьогоднішнього дня – сьогодні буде весілля. Тому я кажу вам доброго ранку. Добрий ранок. І будемо розпочинати розмову. Стиліст, перукар, наречена – це такий важливий день. Як взагалі от, підготуватися до цього весілля в плані зачіски? Як довго наречена підбирає собі зачіску? І взагалі, чи були якісь екстравагантні види зачісок у вашій роботі? Ну, насамперед, образ нареченої має бути цілісним. Зачіска має пасувати до плаття, так само макіяж, все має бути загалом цілісним образом. Ну, наречена вона така жінка, яка притягує погляди, тому вона має бути дуже ніжною, напевно, якась чистота має бути, простота. Ну, тренди 2019-го, навіть і 20-го років будуть в оригінальності і простоті. Угу. Чим оригінальніша зачіска, тим воно цікавіше і для нареченої, і для глядачів. І для її гостей. Тобто так. Заморочуватися вже ніхто із зачісками не буде. То ви сказали, що має бути образ цілісний. Тоді питання до того часу, до того моменту, як мають робити зачіску наречені. Вона кидає плаття, ви просите в неї якусь інформацію про неї, щоб дізнатися. Чи як ну, це я би радила робити пробну. Угу. І ну, щоб наречена не переживала, щоб вона вже уявляла собі, як вона буде виглядати. Тому що зазвичай, коли людина приносить картинку, не завжди ця картинка може їй підійти. Угу. Тому що у людей різний ріст волосся, проділ, в кого посередині, в кого з одного боку, з другого. Ріст волосся на шиї так само різний.
І тому треба підбирати під обличчя, під сукню, бо сукня може бути декольтована, а може бути закрита. Тому все треба узгоджувати з майстрами, щоб потім все було гаразд. Все було гаразд. Питання стосовно пробної зачіски. Це, напевно, буде всіх цікавити. Вона йде також у вартість, вона щось коштує, це, тобто маєте додаткові послуги? Так, чи вона це коштує половину вартості. Половину вартості. Так. Скільки взагалі, от це, я розумію, це залежить від зачіски, але от найшвидша зачіска, який час її роботи над нею, щоб її створити? Ну, найшвидша зачіска – це, напевно, якийсь такий пучок, хвіст. Туди заколка раз і готово. Зараз модно, дуже все легке, природнє, тому зробити хвіст і випустити пару прядок таких легких – це буде теж доречно. Зазвичай до весілля готуються дуже довго, але є такий момент, коли ми сьогодні говорили, от там зробив хлопець сьогодні пропозицію через 2 дні весілля, і потрібно досить швидко знайти власне перукаря, стиліста. Чи були у вас такі моменти, коли вам за 2 дні телефонували, або ж навіть той самий день казали: «О, Оксана, рятуй, бо тому що потрібно робити зачіску», і чи бігли ви на допомогу? Ну, якщо чесно, такого не було, щоб за 2 дні бігти на допомогу. Але, я маю на увазі весілля. А так, якщо людина там йде на якусь вечірку, або якась подія, то виручала. От всі також думають, перукар, він там працює, класно, заробляє гроші і тому подібне. Але є ж такі, все-таки, якісь недоліки в цій професії. Які недоліки, або, можливо, що шкідливого в цій професії є, власне, для людського здоров'я? Ну, для мене саме шкідливе те, що я стою на ногах довший час. Ну, це страждає спина і... А як стосовно лаку, алергія? Алергії не маю. Ще наслідків від... я не роблю хімічну завивку, тому що в мене на цей запах алергія. А стосовно лаків, ще не відчула на собі шкоди, скажімо так. Якщо брати не тільки весільну зачіску, а для прикладу будь-яку зачіску, чи це вечірня, клієнти, коли приходять, наскільки вони заморочують голову перукарю-стилісту? Що в них? А така забаганка найцікавіша, яка у вас була? Можливо, пофарбувати волосся в рожевий колір або там в зелений? Заморочують небагато, але є. Забаганки були... Самий такий момент, який неприємний, це коли людина не знає, що хоче, і передумує під час цього часу, яку я роблю зачіску, декілька разів може передумати, що їй потрібно. А найкраще всього, коли людина довіряє. І тоді є якийсь контакт, і виходить тоді найкраще. От, власне, ми поговорили про те, що людина не знає, чого вона хоче, і доводиться проробляти. Як тоді в такому випадку діяти? От зробили зачіску, людині не сподобалось, і що, все потрібно робити заново? Чи стараєтесь знайти якийсь підхід? Такого в мене не було, щоб я робила зовсім заново. Але знаходили спільні рішення якось, якщо людині... головне дивитись, щоб перед вами було зеркало. Ти бачиш людину, ти бачиш її емоції, ти бачиш, чи подобається їй. І для людини, для жінки, саме головне – це що? Чолка. Лице. Тому узгодити треба з клієнтом, який би вона хотіла, як би вона хотіла спереді виглядати. А там уже можна порадитися і зробити щось, або якусь з фотографії вона принесла, або я їй можу щось порадити, як їй буде краще. Головне, щоб людина сподобалась спереді. У мене є запитання. Так, якщо, до прикладу, як дівчинці, жінці обрати зачіску під тип її обличчя? Є круглі, є продовгуваті, є овальні, чи відіграє це якусь роль? Звичайно. Якщо обличчя кругле, то його треба візуально зменшити або асиметрією, або зробити високу зачіску, щоб видовжити так само макіяж, підкреслити скули і зробити. Це все можливо.
А як щодо штучного волосся? Чи доводиться, наприклад, я не розуміюся насправді у всіх тих назвах, це є якісь там наліпки на волосся, щоб їх вставляти, чи використовують от в практиці зараз ще це волосся, чи все ж таки вже переходять більш на натуральну основу? І от є одна волосина, так і буде. Ну, це все залежить від смаків. Угу. Зараз і нарощують волосся дуже багато, і прядки використовують. Ну, якщо в людини тоненьке волосся, і вона би хотіла виглядати з довгим, або зробити зачіску якусь таку з більш густим хвостом, а в неї немає, то, звичайно, вона може використовувати додаткове волосся. Додаткове волосся. Я так розумію, це вже зараз останні у нас штрихи будуть у створенні мейкапу нареченої. Це вже є у нас готовий весільний макіяж на швидкоруч. Мінімальний, за 10 хвилин. Природний. Так. І зараз я тоді пропоную Оксані переходити до Ілони, братися за її волосся, Тоні сідати біля мене. І я вже кажу, що Тоня Іванчук, це є візажистка. І пропоную перед нашою розмовою переглянути вам рубрику «До розмови». Тоня Іванчук, студентка Івано-Франківського національного технічного університету «Нафти й газу». Улюблені фільми «1+1», «Впритик», «Стажер». Улюблені книги Екгарт Толле, «Сила моменту тепер», Віктор Франкл, «Людина в пошуках справжнього сенсу». Хобі – візаж. Усміхатись змушує лоскотання. Цитата, яка мотивує, кожен кінець – це новий початок. Кожен кінець – це новий початок. Прекрасна цитата на прекрасний початок дня. І от, власне, ти закінчила робити мейкап. Мінімальний. Мінімальний. І це для нас є початок. Розповідай, які ти використовувала, що взагалі, що потрібно для того, щоб зробити отакий мейкап? Ну, якщо чесно, я би спочатку радила, якщо вже така важлива подія, записатися до візажиста. Угу. Тому що... Теж на пробний мейкап. І так, обов'язково на пробний, щоб бачити, який приблизний результат може бути. Угу. От, в цьому макіяжі я використовувала, в принципі, мінімум, який би міг бути, але акцент іде на очі. На очі це йдуть блискітки, вони йдуть золотисті. Угу. Молода завжди буде відштовхуватися від кольору, в якому саме весілля. Це може бути там, до фіолетового, до розового, до того самого золотистого. І приблизно подібний робити макіяж. Угу. А які от тренди, наприклад, на 2020 рік, що зараз буде переважати в макіяжі для нареченої, а можливо не тільки, взагалі підвечірній макіяж? До речі, в мене думка на рахунок трендів відносно. Тому що, наприклад, ті самі блискітки. Вони та на зиму, осінь вони в моді. Корпоративи, новорічні макіяжі. Але якщо людина привикла до нюдового макіяжу в біжевих тонах, то їй непривично буде бачити себе з якимись блискітками, з якимось виразним таким поглядом, виділеними очима або виділеними губами. І їй може, та, воно дивитись з боку буде гарно, але їй буде непривично, некомфортно, незручно. Тому краще вже підстроюватись під людину, а тренди вже для когось іншого залишити. Візажист – це хобі, чи ти розглядаєш це взагалі як професію повноцінно? Початок – це як хобі, угу. А потім вже як професію. На звичайний макіяж, от, наприклад, у нас зараз він тривав 10 хвилин. Я розумію, що насправді над макіяжем потрібно трішки посидіти, повозитися, і там є багато основ, підоснов, які наносяться. Скільки взагалі часу триває? Приблизно година. В середньому це є година на макіяж. Дуже важливо в макіяжі – це підготовка до самого макіяжу. Особливо зимою, тому що дуже багато шелушінь, а ще якщо на шкірі є прищики, це нам всім знайомо, кожен би про це проходив. Ось, макіяжем це зразу не закриєш. Тому перед якоюсь подією потрібно... От людина вже приблизно знає, що в неї там від солодкого чи від жирного на другий день 100% вилізе якийсь прищик. То тиждень перед тим не їсти. Угу. Обмежити себе в цьому і буде мати набагато кращий результат. Чи, наприклад, вода. Дуже багато в людей є синячки під очима.
В декого це як опухлість, а в декого як пігмент – синій, фіолетовий і в цьому роді. На рахунок опухлості. Перед тим день бажано до сна години 3 не пити багато води. Або не їсти каву, наприклад. Те, що містить багато води. Ось, щоб виглядати на ранок свіжими, щоб шкіра була підтягнута, вода зайва зійшла з організму, і теж макіяж буде краще виглядати в кінцевому результаті. За часів вашої практики чи траплялися ситуації, коли до вас приходила наречена, хотіла такий ніжний нюдовий макіяж, або розуміла, що їй буде пасувати смокі айс? Чесно, я рідко розуміла, щоб смокі айс пасував на весілля, тому що це день, в який переживаєш, можеш заплакати, тим більше, коли це стрілка. І можеш нечаянно потерти око, тому я би не радила такі макіяжі, тим більше червоні губи. Усі розуміють, чого. Я зараз, дівчатка, вас переб'ю, тому що нареченому завжди простіше. Встав, мився і готовий, і красончик. Не в моєму випадку, бо мені теж треба нести зараз грим на ефір. Але суть не в тому. Ось поясніть мені смокіяж, що це за макіяж. Бо я, наприклад, не розумію, можливо, хтось теж з хлопців поцікавиться. От наречена прийняк, о, то в тебе смокі, так. Що ж це взагалі? Це коли колір один, нанесений повністю на все повіко, він насичений. В більшості використовують темні кольори, чорний з переходом в коричневий, сам коричневий повністю, але темніший. Фіолетовий, там вже можна експериментувати. Але в більшості класичний – це чорний смокіайс. Стосовно субкультур, які існують взагалі у світі, чи доводилось тобі робити, наприклад, весільний макіяж для готів, чи якихось там нестандартних панків, хіпі? Я думаю, що ми вже йдемо від цього, якщо чесно, не приходилися це раз, а друге, ми вже йдемо від цього. В більшості йде природність кожен за те, щоб бути самим собою, того поки що не приходилося. Які поради ви взагалі могли б дати нареченим, коли вони обирають собі макіяж весільний? На що, можливо, варто звернути увагу? Звернути увагу на те, який буде інтер'єр, яке плаття. Ось, я би радила більшості використовувати коричневі тони, розові, бежеві, нюдові, щось в цьому роді. Так, як я і говорила, обов'язково підготувати шкіру. Бутон – це дуже важливе. Це як для художника, наприклад, чистий лист, щоб він був не подертий, якийсь не заплямований. Ось, так же само чистий тон обличчя. Чи є, наприклад, ти познайомилась з нареченою до весілля, за місяць до весілля, бачиш, що в неї є проблеми зі шкірою, чи ти її пропонуєш, рекомендуєш відвідати там дерматолога і пролікувати якось? Обов'язково, я раджу, бо їй так буде комфортніше, людина себе буде комфортніше почувати, вільніше і собі буде більше подобатись. От зараз ще візьмемо таке питання, напевно, яке буде цікавити всіх. Наречена в макіяжі, вона може бути від 6 ранку і до 4 години ранку теж, протягом цілого дня. Чи є якісь протипоказання, власне, до макіяжу для шкіри, чи це не шкідливо, чи використовувати якусь натуральну косметику потрібно? Є зараз на ринку дуже величезний вибір різної косметики, тому можна підібрати любу. І протиалергенну. Щоб протримався такий макіяж, потрібна обов'язкова база. База як під тональний крем, так і під тіні. Обов'язково зафіксувати пудрою. Можливо, на протязі дня теж припудрюватися, щоб воно краще трималося. Ось, зараз є різні фіксуючі спреї теж. Тому з стійкістю проблем немає. З тим, що воно шкодить на шкіру, відносно. Тут можна говорити багато, як в кого є різна шкіра, є різна косметика, є поєднання цієї шкіри і косметики, і результат теж. Але в більшості у нас наука дійшла до того, що все шкірою добре. Багато є корисних компонентів в самих тональних основах, в самих пудрах. В принципі, нічого шкідливого немає. Зараз буду ще... Це таке смішне питання, 100% фанний, тому що я знаю, що таке весілля, я неодноразово на них бував, і я знаю, що запрошують візажиста, наприклад, для нареченої. Але під шумок вирішує скористатися вся родина. І потрібно там з 8 годин ранку встигнути до 11. Чи бували такі в тебе випадки, і як взагалі з цим справлялися? Так, бувало. Тут немає нічого такого, бо в більшості... Це все відбувається дуже зранку. Тому час є. Коли розраховується весілля,
на збирання, на макіяж виділяється певний час. Тому і не в інтересах молодої, щоб це якось було обмежено. Бо кожен хоче бачити цей результат, а на результат потрібен час. Тому, а коли це мама чи бабуся, це мінімальний макіяж, суто вирівняти тон, чуть-чуть підвести очі і все. Ну, мені здається, ти, Ілона, можеш вже йти до шлюбу. Мені вже подобається, я люблю щось таке екстравагантне і неординарне. Якщо говорити ще про макіяжі, часто, майже завжди, в макіяжах використовує стрілку. Чи пасує вона усім, чи можливо якась альтернатива? В кожного свій виріс ока, тому для кожного вона своя. Вона по-різному може бути. Одна і та ж сама стрілка на різному оці виглядає інакше. Тому, якщо сам для себе робиш, точніше, сама для себе, то все з практикою. Техніка, спроб і помилок. Найкурйозніший випадок за часів твого тієї праці, який ставався? Ой, я навіть не знаю. Ну, от ми знаємо, там, наприклад, якщо справді там розробили зачіску, але щось пішло не так, там наречені хочу переробити, то як з макіяжем? Чи бували такі випадки? Робиш макіяж, і наречена така, ой, ви знаєте, ні, ця стрілка сьогодні мені не підходить, я не хочу цю там стрілку чи шашу зчіскувати. І чи доводилось переробляти? Переробляти, в принципі, не приходилось, так як казала Оксана, людина сидить перед зеркалом, і вона бачить кожен крок. І вона може сказати, от, а мені ось так, а під таким нахилом, а там затемніть, а там добавте. Тому людина контролює процес. Якщо у перукаря найважче це стояти завжди на ногах, що для візажиста найважче у цій професії? Я коли стою, я, в принципі, згинаюся над людиною. Це для спини. Хіба що тільки це важкість. Так. Поки Ілона вже буде тут доготовлювати до кінця, ми кажемо, що дякуємо вам, що сьогодні завітали до нас, дуже дякую вам за розмову. Тоня Іванчук, бровмайстер і візажист, і Оксана Яницька, стиліст, перукар. Студію новин Андрій Паньків, вітаю вас. Виставка «Ким я є» відкрили вчора у галереї «Детектор», що знаходиться в інноваційному центрі «Промприлад реновація». На ній представлено роботи близько 10 митців. Наша Галина Марійченко побувала на презентації, вона розповість більше. Роботи митців розміщено на трьох локаціях. Основна – це приміщення галереї, друга – коридор на третьому поверсі інноваційного центру «Промприлад реновація». Та ще одна знаходиться при вході. Відвідувачка виставки Богдана Юїч каже, що їй найбільше сподобалась робота «Дошка пошани». Там фотографії, портрети жінок і чоловіків. І це мені дуже сильно сподобалося, тому що це все зробила дуже смішні фотографії, дуже специфічні фотографії, які дуже-дуже знайомі. І мені дуже сподобалися ці фотографії тим, що це все зробила, що це фотографії однієї людини, однієї дівчини, навіть фотографії чоловіків. От, просто настільки майстерно це зроблено, і просто в різних іпостасях. Франківець Роман Малиновський розповідає, що всі роботи ще не встиг подивитися. Це таке першоповерхове знайомство. Хотілося б обійти всю виставку, прочитати описи всіх робіт. Це допоможе краще пірнути всередину. Але на перший погляд дуже добре зроблена експозиція, дуже правильно розставлені роботи, дуже правильне занурення всередину теми, про яку йшлося організаторам. Бачу, скільки йдеться про тему стереотипів, бачу їх відразу на цілому ряді робіт. Організаторка виставки Ольга Гвоздік каже, що основна ідея експозиції – це зруйнувати стереотипи, які існують у суспільстві. Ми хотіли б взагалі з своєю виставкою, з цими роботами показати, що є певні стереотипи українців, як ми сприймаємо один одного, як ми сприймаємо Схід-Захід і яким він є насправді. Є в нас відеороботи, де ми записували інтерв'ю людей Сходу і Заходу, вони розповідали про свої враження, про свої стереотипи, щоб трошки розширити розуміння людей про себе самих.
Виставка триватиме в галереї «Детектор» до 21 грудня. Галина Марійчин, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Акцію 2020 новорічно-різдвяних дитячих мрій проведуть в Івано-Франківську школярі 18 грудня на площі Івана Франка. Захід проведуть до Дня Святого Миколая. Про це вчора на оперативній нараді міського голови повідомила заступниця начальника департаменту освіти та науки міськвиконкому Наталія Микула. На площі планують встановити рекорд по запалюванню ліхтарів. За ініціативи дітей Центру освітніх інновацій ми будемо викладати цифру 2020, і в кожній цифрі будуть стояти дівки, і вони будуть всі разом під керівництвом хору української гімназії номер 1 виконувати пісню «Ой, хто Миколая любить» і засвічувати ліхтарики. Це була ідея дітей, ми активно подовжили цю ідею, підтримали. Також вчора Наталія Микола повідомила про те, що сьогодні в актовому залі Івано-Франківського національного університету нафти і газу проведуть свято для дітей пільгових категорій «Добро і милосердя Святого Миколая». Там буде понад тисячу дітей пільгових категорій будуть брати участь у цьому святі, будуть нагороджувати, бо, власне, університети виконують підписані угоди, які вони підписали з департаментом освіти. Для дітей пільгових категорій місто закупило цього року 2735 подарунків. Можна ознайомитися, власне, хто отримує ці подарунки. Це дітки з інвалідністю, дітки-сироти, позбавлені батьківського піклування, які постраждали від Чорнобильської атомної електростанції, вибуху, діти з малозабезпечених сімей, і діти-учасників АТО, діти-батьки, яких загинули, і діти, які здобувають освіту на інклюзивній формі навчання. Хочу зазначити, що у нас щороку кількість дітей пільгових категорій збільшується як і в дошкільні, так і в закладах загальної середньої освіти. Наразі це всі новини. Для вас працював Андрій Паньків. Наступний випуск новин дивіться вже о 13:30. А надалі «Карпатський ранок». Залишайтеся з нами. Прогноз погоди, за даними Івано-Франківського центру з гідрометеорології, на 18 грудня. По Івано-Франківській області мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південно-західний – від 7 до 12 метрів за секунду. Місцями пориви – від 15 до 20 метрів за секунду. Температура повітря вночі – від 1 до 6 градусів тепла. Вдень – від 12 до 17 градусів тепла. У високогір'ї Карпат температура повітря вночі від мінус 2 до плюс 3 градусів, вдень від 3 до 8 градусів тепла. По місту вітер від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 до 3 градусів тепла, вдень від 15 до 17 градусів тепла. Медико-метеорологічні умови першого типу. Видимість на автошляхах добра. Сьогодні команда «Карпатського ранку» зібралась тут, щоб приготувати дуже смачне різдвяне печиво. Наш рецепт дуже простенький, але наш секретний інгредієнт – різдвяна музика. Що ж, починаємо готувати. Сьогодні я обрала для нашої такої важливої справи дуже-дуже простенький рецепт. Він буквально от мене зайняв пару таких рядочків на моєму записничку. З чого ми починаємо? Ми беремо комфортну для нас ємкість, в якій будемо, власне, все робити, включно до замішування тіста. Туди ми даємо одне яйце. Сергію, яйце. Яйце, секунду. Яйце, звичайно, до важливий інгредієнт. Яєчко, рукавички.
ось інгредієнт наш. Дякую, маестро. Так. Далі у нас іде півстакана цукру, всього тільки півстакана, сюди яйце вір, будь ласка. Півстакана цукру. Нам потрібна пачечка ванілі, щоб наше печиво було дуже і дуже ароматним. Пачечки ванілі буде цілком достатньо. Ванільного цукру. Ванільного цукру. А можна ванільна есенція, це також воно підходить. Але тоді не пачечка, а на кінчику ножа там якось трошки. Особливість цього рецепту в тому, що ні маргарина, ні спред, ні масло сюди не йде, а йде олія. Ми беремо ось таку кількість олії і пів склянки і також вливаємо до нашого яйця і цукру. І далі просто ложкою, не міксером, не вінчиком, а просто ложкою замішуємо. Я цю справу доручу, напевно, Ілоні. Давай. Це максимально простий рецепт, аби він вийшов у всіх, у початківців, у дітей, будь-кого. Навіть хто не має досвіду в приготуванні печива. Ну і наступний наш, звичайно, крок – це найважливіший борошно, яке ми повинні додати до нашої суміші. Суміш ми помішаємо. А скільки борошна? Спочатку стакан. Потім ми будемо дивитись по необхідності, тому що кожного разу цей рецепт забирає скільки борошна, скільки йому потрібно. Тому і ми його просіємо. Звичайно, щоб воно в нас було дуже пухке. От сніжок у нас. Сніжку на вулиці немає, а в студії є. І, звичайно, не забуваємо про... про розпушувач, він також нам тут обов'язково потрібний, щоб наше печенько виросло. Весь пакетик розпушувача? Скільки грамів там? Напевно, 5. 12. 12 грамів розпушувача. Хто хоче робити це печиво на більшу компанію, просто збільшує рецепт. Вдвічі, втричі, як завгодно. Ну і зараз ми бачимо, що тісто, воно, ось Ілон покажи, воно ще недостатньо густе для того, щоб ми з нього щось уже ліпили. Тому ми точно додаємо ще один стакан. Ну або навіть не цілий, десь так. 2/3 стакана. Його не треба тримати в холодильнику? Ні. От, власне, особливість цього рецепту, що не бо якщо б тут була маргарина або масло, то довелось би класти в холодильник, тому що воно практично топилось би в нас в руках і воно б ставало занадто м'яким, а так воно і так вже буде більш-менш нормальним і можна зразу з нього ліпити. Що ми робимо далі? А далі ми з нього будемо формувати, власне, вже наші печенька і класти їх на деко. Наші колобочки. Так. Бо ви знаєте, я в дитинстві обожнював смакувати сирим тістом і пробувати, як воно на смак. Ну давай. Я тоді пограю ще. Так, для того, щоб воно в нас не липло до рук, бажано його руки трішки замастити олією, щоб нам було зручніше робити. Деко не потрібно змащувати, тому що рецепт у нас має достатньо олії. І просто ми от такими кусочками беремо. Скручуємо кульки наші. А я тут нам зробив різдвяний віночок. Молодець. Молодець. І просто ось так на деко кладемо. Звичайно, що не дуже близько одне до одного, але це ще не кінцевий наш варіант, тому що ми будемо його ще все одно піднімати, щоб продекорувати далі, тому що воно в нас буде рости. Щоб воно мало куди рости. Я ходив в музичну школу 8 років. Чи там 6 ходиш? І от ще когось одне. Ти ходив 8. Я ходив 8. Напевно, мені ще треба 8 походити. Так, в принципі, можна би його вже було класти в духовку і запікати, і все готово. Але ми хочемо, щоб воно було красиве. Тому для того ми беремо цукор. І тепер кожне печенько, яке ми поклали, ми злегка піднімаємо і верхушкою, тільки вершечком кладемо в цукор, обмакуємо і кладемо назад на деко. Клас! Але низ обов'язково не чіпаємо, там те місце, де воно стоїть, тому що тоді цукор у нас може пригоріти і буде некрасиво пахнути. І кладемо все назад. І як завершення,
ми зробимо дуже легку ще декорацію. Я кожній роздаю по такій формочці. Це не важливо, яка формочка. Вона, в принципі, може бути і просто круглою. Головне, щоб можна було зробити такі ямочки. Віра, тобі. Можна рожеву? Ой, давай рожеву. І мені останнє. І що ми робимо? Ми будь-якою стороною беремо і робимо такі м'ятинки. Ось так. Три. І все. І міні-батончики. Так. Ай, ось. Пробуй. Ти хочеш сердечко зробити? Ну, таке собі, але вийшло. Вийшло. А можна ще пофантазувати і зробити так? Ось це дуже красиво. І так, і так, і так, і так. Смачне тісто вдалося. Ну що ж, маестро Сергій на сьогодні завершує свою гру на роялі. Ну а ми ставимо печиво у духовку на 15 хвилин при температурі 180 градусів. А почекайте, а фокус? Який фокус? Чудеса трапляються, коли ти в них віриш. Я теж хочу. Дівчата, беріть. Смакота. Нічого, ми попрацювали. Дуже смачно. Рекомендуємо. І швидко. Це моє. Мрію! Карпатське печиво на роялі, яке готується за 15 хвилин. Чувати руками. Воно достатньо має бути таким еластичним. Ми тут пишемо. Що ви зіпсували? Ви бачите, що ми вже при параді, ми готові одружуватися, і для цього ми запросили до нас в студію ще одного гостя. Це є Василь Жупник. Доброго ранку. Доброго ранку. Зараз ми ще з вами, перед тим як розпочати розмову, включимо нашим глядачам невеличку вашу візиточку, нашу рубрику до розмови. Василь Жупник – кандидат історичних наук, працівник Івано-Франківського національного медичного університету. Хобі – подорожі, футбол, політаналітика. Найбільше досягнення – діти. Улюблене кіно – українське, фантастика. Улюблені книги – автора Василя Шкляра. Повертаємось до студії «Карпатського ранку» і готові розпочинати нашу розмову. Так, я так розумію, що ведення весіль у вас вже є колосальний досвід, і це швидше так, як іде хобі вже, і задоволення. Ну, зрештою, так, я колись думав, що це хобі, власне, так, але потім хобі дало зрозуміти своїми результатами, наслідками, що воно не хобі. А хобі – це то, чим я займався до того, в принципі. Ну, десь воно так і було. Як давно вже займаєтесь веденням весіль? Ой, якщо згадувати початки, це ще, напевно, ну, кавенівське минуло так відсікає трошки, бо то трошки було інше, так. Це почав так серйозно займатися десь 2009 року, десь так. Чи пригадаєте своє перше весілля? Як готувалися? Пам'ятаєш, стоїть перед очима все, як має бути. Наречені, які дійсно думали, що то в мене з напарником уже енне весілля. Ну, нічого, вони живуть класно, гарно, в них є двоє прекрасних. Не розлучені все, так? Ні, звичайно, я навіть кум став просто. Ну, о, то це класно. Так, так пішло по житті. Скільки часу у вас взагалі займає підготовка до самого проведення весілля? От, ви знаєте, залежить від побажань наречених і залежить від складності самого свята. Чи є там ще інші підрядники весільні, чи є там додаткова шоу-програма, я не знаю, якісь додаткові таймлисти і таке інше. Тобто, залежить просто, якщо це просто, ну, в сухому залишку весілля, там, від шостої і до хустки, там, або до другої, до першої. Це один варіант. А якщо там є ще виїзна церемонія, якщо там є ще процедури зранку, обряди і таке інше, то воно трошки вже займає більше часу. Ви довго там, наприклад, весілля за місяць, ви починаєте підготовку за місяць чи там в останній тиждень? Ну ні, звичайно ж, я за місяць з нареченими можу зустрітися, якщо є потреба. Однозначно, але тижня нам вистачає. Ведучий весілля, я так розумію, на ньому вся відповідальність протягом цього весілля. Навіть так. Батьки відпочивають, а ведучий весілля все в своїй голові варить. Тому, що має бути хтось винен в усьому, розумієш? Тому що він має знати, коли подають гарячі, коли подають холодне, знати музику, коли вони будуть грати. Це все на вашій голові. Взагалі, як встигаєте? От було перше весілля, чи кипіла голова, як то кажуть?
Ну, ви знаєте, то був 2009 рік, і, в принципі, ви можете весілля, так, ми виживали як могли, так, як ти кажеш. Ні, ну, тоді вимоги до весілля були зовсім іншими. Звичайно, якщо ти ведучий, то це не суто робота там з папкою і таке інше. Ну, взагалі, я папки не люблю, тільки так десь подивитися, як там кого знати, що, звати, щоб не забути, і там не розказувати, і перепрошую, сонечко, котику. Ну, це чоловічий такий прикол, коли ми забуваємо імена. Власне, то чоловіків більше стосується, бо жінки вони все пам'ятають, все, навіть до дрібних деталей. Ну, знаєш, для чого вони то все пам'ятають. Щоб потім, коли ти провинишся, а пам'ятаєш два роки тому, ти сказав, що в мене не то, і пішло-поїхало. От, власне, для того папка існує. А так робота ведучого – це є і координація, і організація, і багато інших моментів нюансів. Ну, в принципі, тепер спрощується трошки робота ведучого, бо є нові професії. Координатор там весілля, івент-агенція, яка приходить на допомогу. Інколи це є така синергетична співпраця, інколи приємно, класно. Інколи то є два різні полюси. Чим той полюс, який займається цим більше років, розуміється, тому краще, а другий полюс, який два весілля бачив. Сестри і своє на флешці там. Та він же щось хоче інше показати. Ага. Але в принципі то до загального знаменника приходиться однозначно. Яким чином розрухати гостей на початку? А ви знаєте, їх на початку не треба розрухувати, тому що вони вони приходять і вони хочуть відчути себе. Знаєте, кожен президент України в будь-якій телестудії, в теплій ванні, от це в них найкраще. Хоча я вважаю, що можна з ними розпочати так красиво, гарно, пофлешмобити трошки, потрактувати так, щоб вони трошки порухалися. Але логіка події вимагає того, що має бути перший тост і найпопулярніший весільний конкурс, який називається «15 хвилин спокою», знаєте, тому що, власне, людина прийшла на весілля, а людина якби оділа, жінки переважно, класне плаття, так? Ну, є й такі чоловіки, які дуже переживають за свій лук, так, однозначно. Це нормально, мабуть, тепер уже, так, хоча треба виглядати на всі 100. І вона хоче відчути до себе увагу, так, про неї дбають, там, їй то принесуть, там, засервірували так, там, засервірували не так. Ну, і адаптація. Вона має таку покліп-кліп-кліп по ресторану, ага, столажики, там, то, класно, гарно. Добре, я тоді зрозуміти, коли тетя Маша прийшла, там, о, дядя Петро, о, добрий вечір. Власне, на це йде перших 15 хвилин. Адаптація. Тобто ви розумієте, що 15 хвилин цілком достатньо, немає такого, що там... Навіть 10 буває достатньо, залежно від кількості гостей. Якщо гостей більше 180-200, 15 хвилин треба однозначно. Якщо менше 180, 10 вистачає. Тому що робота ведучого в тому, щоб тримати все в руках. Якщо ти там паузу перетягнеш, вона вже трошки починаєш там косяки згладжувати, там побіг туди-туди. Що потрібно для того, щоб зробити класне весілля зі сторони ведучого? А зі сторони ведучого? Настрій. Настрій і фінансовий контракт, який там вже підписаний, і все узгоджено. Ти знаєш спокійно, що заплатить? Звичайно. Я практикую, наприклад, оплату в той самий день, бо є різні люди. У мене колись з напарником був такий прикол. Там колега якийсь такий дуже близький. Так що там заплатимо, там цей все. Я ж то не колега, бо мені заплатив зразу, а йому так і не заплатив до тепер. І не дружить вже з тим чоловіком, власне. Так. Ви любите класичні конкурси, де там тещі ноги миють, чи все ж таки щось сучасне? Боже, ви згадали таку середньовічну історію 19-го століття. Це, я не знаю, можливо, це тамада, можливо, якийсь там робить. Ведучий цього, тим більше сучасний, не робить ніколи абсолютно, бо... Це мінус 20-30 весіль там на наступний рік, або мінус кар'єра. От такі якісь там тривіальні, банальні. Навіть не банальні, я рахую. Десь можливо, якщо це якась картинна постановка на якийсь телепроект, так? Це можна пожартувати, або якийсь там стьобний кліп, можна це зробити. Але це якщо і робиться, такі от винятки ексклюзивні, то це роблять сама родина. Я вже там не тільки так, а вже і так. Ага. І
А що має навіть? Жито весілля таке, якщо, ну, цей сам. Ну, є багато взагалі таких традицій. Я рахую їх пережитків ще язичницьких. От у нас є такі райони в області, Надвірнянський і Боричанський, та, де коли батьки віддають останню дитину, одружуються, це мається на увазі, то родина на них рве шмаття, мається на увазі, штани, такого ми ще не бачили. Це рахується таким моветоном хорошим. Тобто на щастя, тому що вони мають щастя, бо вони одружили всіх дітей. От, власне, розумію, це такий смішний випадок. В принципі, весілля іноді це взагалі смішний випадок для когось. Що найсмішнішого буває на весіллі? Ой, знаєте, дуже багато курйозів є на весіллі. Абсолютно. Ну, ти відчуваєш атмосферу зразу, бо ти буваєш і за кулісами, і на основній частині свята, так? Гості бувають переважно на основній частині свята. І найцікавіше, коли ти бачиш стосунки між батьками, і ти розумієш, є любов, присутня вона, чи вона була присутня, от, власне. І такі нюанси. От ми сьогодні теж підготували свідоцтво про одруження, і в нас от такі є обручки з фольги, насправді. Фейкові. Фейкові. Це у нас фейкові сьогодні соціальний ефект, ми просто показуємо, як швидко одружитися для тих, кому приспічило. Шлюб за добу, це реально, ви бачили ту вивіску? Так, у нас шлюб за годину. Шлюб за годину. О, ми переплюнемо Міністерство юстиції України. І зараз ми пропонуємо вам одягнути там піджак, і ми зараз офіційно піднімемось. І... На роботу в спецодязі. Так. Зараз нас скадрують гарно, і ми будемо брати шлюб за 15 хвилин. Як там все починається? Ми будемо брати до себе. Дивіться, є дуже багато прелюдій. Ну, якщо б я був жінка, що виключено, однозначно скажу наперед. Я б зараз сказав багато слізливих слів. Там родина зі сторони молодої би плакала, зі сторони молодої би казала, що вона мела. Ну, власне, так, бо є різні види церемоній. Є церемонія класична, яка така в сухому залишку, майже беземоційна, власне. Ну, її проводять переважно працівники ЗАГСу. Ну, так, щоб ти собі розумів, воно починається так, допустимо. Красень жовтень повагряне листям дерева, земля відпочиває від урожаю, а наші наречені за щедрою хлібною традицією стоять один перед одним і перед батьками і будуть обіцяти один одному любов, послуг, подружні. Ну, я розумію, що як в мене класика, би весілля, я би просто вграв там кожний п'ять. Ну, я от, власне, із таких панянок уграю, бо я переважно ведучий, а вони якби з ЗАГСу, ну, спеціально, special guest from ЗАГС. Ну, десь так воно. Але я їм передаю привіт, бо, в принципі, якби не вони, то ж робота. Якби не вони, то я б з боку не посміявся. Добре, приступаємо до, власне. Тож, пані Дамонова. Сергій та Ілона. Сьогодні маємо велику честь бути присутніми на святі кохання Сергія та Ілони. Отож, перед тим, як ми скажемо ті слова чарівні, які лунають з глибини серця, Сергій, скажи, будь ласка, чи обіцяєш ти цій прекрасній, чудовій красуні, якій ти віддаєш душу, серце і всі інші парні органи. Обіцяєш ти не відмовляти ні в яких модних брендах і ніколи не казати слово «ні» на такі слова, як «Гуччі» і «Пішло Пішло». Обіцяє, оплески! Ну, я би помагав. Так, розумію, дякую. На продовжуємо, я бачу, як в другу дружбу скотилася скопа чоловіча сльоза. Це через те, що він забув краплі до очей, і, власне, кому так і сталося. На жаль, в нього ніяких сантиментів, він розуміє, що шлюб – це серйозно. Ми продовжуємо далі. Ілоночка, скажи, будь ласка, чи готова ти зустрічати цього красення з будь-яких його святкувань, посиденьок, я не знаю, переглядів третього тайму після футболу і в будь-якому стані твердому, рідкому, а заподібному? Подивіться в очі, скажіть йому це. Поможіть їй. Обласки, обласки, молоді перехні, друзі, ви почули цю прекрасну відповідь. Зверніть увагу, як посмішка не сходить з обличчя молодого. Вона не сходить ще з того моменту, коли мальчишник відбувся і хлопці привезли з Амстердаму пиріжки. Ну, ми продовжуємо далі, оскільки часу у нас обмежений, ми пропускаємо левову частину виїзної церемонії з метою збереження авторських прав. Власне, ми живемо. Власне, обручки теж з Амстердаму. Так. Обручки зроблені із елементу частини шоколадки Оленка. Як буває класично, так, от, власне, їх довго обирали. Так. Щоб термін придатності був такий давніший. Магазин, який називається «Джавелері», там такі от складні, власне, назви. Отож, Сергій, от так. Владою
наданою мені магією телебачення, я попрошу вас одягнути оту прекрасну, чудову, коштовну обручку рівно за гривню 20 своїй коханій. І я бачу, як сльоза котиться у дружок. Так, так. Сльоза котиться у дружок, тому що вони мріють хоча б навіть про таке кільце. Я вже не кажу про інше. Отож, Ілона, я попрошу одягнути обручку, яка не має ні початку, ні кінця, і символізує вашу любов своєму коханому. Боже, Боже, так. Це ми всі окульцювали вже. І я попрошу зробити так до сонечка, щоб відблиски падали на щасливі обличчя гостей. Ну, а ми поаплодуємо, пані Микола. Сергій, дякуємо. Оголошую вас ведучими Карпатського ранку. Дякуємо, все. Ми поставимо швиденько підпис. Я тут ставлю підпис на свідоцтві, ти тут. Так, але свій, будь ласка. Ну, хрестик. Хрест. Все, у нас є свідоцтво про одруження, ми не будемо його сильно кадрувати. І ми дякуємо Василю Жупнику, що сьогодні провів для нас таку важливу подію у нашому житті. Нарешті ми засвідчили наше спільне ведення Карпатського ранку. Дякуємо вам, що ви були нашим третім гостем. Дякую, сподіваємось, що у вас в наступному році не буде таких екстремальних весіль, як ото сьогодні. Що у вас дуже прекрасне весілля, найкоротше в світі. Ви знаєте, що я так просто не піду, конверт у мене. Так, ми не пережиток такий ефіру. Зараз ми нас є зелень, ми зараз зелені рахуємося. Знаєте, я салати не люблю переважно за я якийсь лососик або щось таке. І на завершення я спробую наречені кинути букети туди дружкам, там вони стоять поза кадром. Гоп! І в нас дружка досвідчена завела букет, нарешті щастя завітає і на її вулицю. Так, і на наступному ефірі, напевно, будемо дружити. Так, почекайте вже з нами, ми будемо прощатися з нашими гостями, кажемо вам до зустрічі, кажемо вмикайте завтра о 7 годині ранку. Сьогодні для вас ефір проводили Ілона Шевченко. Та Сергій Лазановський, побачимося з вами вже завтра о 7 ранку, будемо разом відзначати День Святого Миколая, ділитися комусь, що приніс Миколай, подивимося, чи принесе один одному щось Миколай, чи це будуть різочки, чи буде якийсь гарний подарунок вже завтра. Ну, а сьогодні ми мали можливість побачити, як можна організувати весілля за одну годину, і це у вас, в принципі, все вдасться. І Василь Жупник нам цьому допомагав. От, власне, щось власне. Скажіть, чи гарно. Я хочу побажати мужчинам, коли вони нарешті на Миколая отримують банальний традиційний подарунок мандаринки і шкарпетки, пінку для бриття, той набір можна довго джентльменський продовжувати. Не ображатися на Миколая ні в якому разі, тому що Миколай може принести ще щось протягом року. І залежно від вашого настрою, то він вам і принесе. Якщо ви почнете цвікати Миколаю, що знову шкарпетки, то не буде нічого. Все, дякуємо вам і кажемо вам всім па-па. До завтра. Прокидайся. Вмикайся. Шукай. Крокуй. Налаштовуйся. Карпатський ранок. Лови наш простір.